ані побачення з матір'ю, ні зустрічі з дипломатами. Російський суд відмовив українському політв'язню Павлу Грибу в усіх клопотаннях. Рішення оголосив на засіданні. Тривало воно кілька хвилин, розповів UATV батько політв'язня Ігор Гриб. За його словами, російська сторона свідомо зірвала судове засідання, оскільки давати показання з боку захисту повинен був лікар Павла Василь Притула. Він спеціально приїхав з Києва розповісти про здоров'я хлопця, якого спостерігав з дитинства. Українець Павло Гриб зник у серпні 17-го року в Білорусі. Зараз його утримують в ростовському СІЗО і безпідставно звинувачують у тероризмі. На судебному засіданні не було ні. На засіданні не було ні прокурора, ні перекладача. Без цих посадових осіб судове засідання не може відбутися. Тому все було сплановано. Росія знала, що їде Притула, який розповідатиме про хворобу Павла. Тому засідання й було зірвано.